Якого за Тараса Шевченка світу було, і було два священники, ми там в тій школі Тараса відбували. І я взяла пробу, пару разів зробила, і понавучувала пісні на Тараса. І тут не вміли. Війшов місяць за хмари, заплакали зірки дрібні. Тараса, ти наш рідний батько, не стало тебе на землі. Казав Тарас, що поверне і зробить свій лад на землі. Та довго Тарас не нажився, в могилу вложили його. Тараса, ти спиш, ти не чуєш, що робиться тут на землі. Як діти твої пропадають ворожим прокляттям ярмі.